бібліотека філія села Шляхтинці. Тут облаштували два зали коворкінг-центру. Коворкінг-центр – це приміщення, яке можуть орендувати різні підприємці та жителі громади для проведення курсів, зустрічей, гуртків та інших заходів, розповіла староста села Ірина Ференц. За її словами, в першому залі організують IT-курси. Тут є 13 комп'ютерів, проєктор, інтерактивна дошка, 3D-принтер і бібліотека. Жителька села Шляхтинці Тетяна Терещенко каже, в центрі буде викладати англійську. Я вважаю, що іноземна мова давно перестала бути самоціллю. Вона є лише засобом для досягнення якоїсь вищої мети. І усі повинні володіти хоча б однією іноземною мовою. Зокрема, цей центр дає можливість нам користуватися новітніми технологіями, інтернетом, принтером безкоштовно. Жителька села Ірина Даткун розповідає, навіщо шляхтинцям коворкінг-центр. Нам всім дуже приємно, що саме наше село стало тим центром вільного простору, коворкінг-центром, що тут є різні комп'ютери, різні необхідні установки, в яких може людина вільно себе знаходити, шукати. І не тільки молодь, а можуть і старші приходити. В другому залі проводитимуть тренінги та семінари, переглядатимуть фільми, каже староста села Ірина Ференц. Менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський каже, чому вирішили підтримати цей проєкт. Це не просто гарна кімната, це не просто гарне обладнання, це можливість людям самореалізуватися, можливість відкрити для себе нові якісь горизонти, поспілкуватися, прийти до якоїсь ідеї, можливо, навіть втілити її в майбутнє. Це можливість людям дати певну зайнятість, яка це також дуже важливо для економічного розвитку громади. Програма «Добре» розпочала співпрацювати з Байківецькою громадою у 2016-му, каже керівник програми Беррі Рід. Ми хочемо сказати, що був присутній принцип змагальності. Тобто ми вибирали між громадами, оскільки вони подавали заявку, вони подавали своє бачення розвитку подальшого. Це був доволі довгий процес відбору. І хочемо сказати, що все-таки Байковецькій громаді вдалося потрапити у цих перших 25, так звану першу групу, бо тому що всього у нас є 75 громад, тобто 3 групи по 25. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.